Повернення великого баскетболу. Уже за тиждень черкаські мавпи розпочнуть новий сезон Суперліги. Про це інформує прес-служба команди. Напередодні Федерація баскетболу України оприлюднила розклад матчів першого тижня чемпіонату. Мавпи розпочнуть виступи на виїзді. Перший матч сезону підопічні Максима Михельсона проведуть 8 жовтня проти харківських «Соколів». А вже 10 жовтня черкащани також на виїзді зіграють із чинним чемпіоном «Дніпром». Загалом регулярний чемпіонат в Україні стартує 6 жовтня матчем «Соколів» і «Миколаєва».